Застрелив роботодавця та напав на екс-колег. 49-річний раніше судимий чоловік працював на полі в одному з сіл Іванівського району. У стані алкогольного сп'яніння він пригадав, що з ним нібито не розрахувалися за виконану роботу. Під питку чоловік прийшов додому до свого роботодавця та почав сварку через гроші, які нібито йому не заплатили. Під час суперечки непроханий гість купив мисливську рушницю, що лежала у незачиненому сейфі, та вистрілив у бік господаря будинку. Пішов, сказали, давай не гроші. Нема грошей. Хоча я знаю, що гроші у нього є. Там отримав деньги на кредити. Нема, нема, ну і все. Мене це перекрідено. 26-річний господар будинку від отриманих поранень помер на місці. Нападник забрав рушницю та втік до судового товариства, де працював раніше. Тамтешніх співробітників звинуватив вже у крадіжці інструментів та почав стрілянину. На щастя, минулося без постраждалих. Поліцейські затримали підозрюваного по гарячих слідах. Нині чоловік під вартою, йому загрожує до 15 років ув'язнення.